Пам'ятник борцям за волю України 6 грудня на День Збройних сил відкрили у Сваляві. Ідея його встановлення з'явилася ще років зо три тому. В учасників бойових дій зі Свалявщини хлопці-самотужки збирали кошти, залучали спонсорів, розробляли проєкт. Результатом, кажуть, задоволені. Дуже задоволені. Не то, що задоволені, а дуже подяка скульптору. Подяка всім людям, взагалі, хто долучився, багато хто допомагав, чим могли. І це дуже радує, дуже тішить, що нарешті ми його встановили і взагалі емоції просто переповнюють. Присвячений монумент учасникам Революції Гідності та військовослужбовцям, які захищали кордони нашої країни на сході від російських окупаційних військ. Цей монумент являє собою символ боротьби за незалежність, за свою землю, за свій дім, за свою родину та пам'ять про тих, які не вернулись з Майдану. Я переконана, що ця споруда історична, велична в нашому районі стане знаком, пам'яткою для всіх прийдешніх поколінь і символом боротьби за незалежність. Цей пам'ятник стане нагадуванням кожному з нас про героїв, які виборювали і сьогодні продовжують виборювати незалежність нашої держави. Традиційно на таких подіях не обходиться без священнослужителів. Пам'ятник освятили і разом з учасниками війни, їхніми рідними та відвідувачами заходу представники різних конфесій помолились за упокій героїв. Душі спочили храбрів своїх, воїнів наших, які за волю і незалежність України душі свої на полі бою положили, оселить їх в місті світлім, на лоні Авраамову упокоїть, до праведників приєднає. Подію не могли оминути безпосередні учасники бойових дій на сході України. З'їхалися бійці практично з території всього Закарпаття. Подяка хлопцям, нашим побратимам, братам по зброї із Свалявської спілки учасників бойових дій «Колган», котрі ініціювали і реалізували даний проєкт в життя. Перед нами символ боротьби, новітньої боротьби за Україну. На ньому зображений воїн-революціонер, котрий в 2014 році взяв в руки коктейль Молотова, взяв дерев'яний щит і пішов палити псів тогочасного політичного режиму. Я радий, що тут практично немає випадкових людей. Тут, на жаль, чи можливо це навіть добре, нема багато чиновників, а є ті, які змогли прийти. Є свої люди, котрі об'єдналися 6 років назад, і я впевнений, здатні будуть об'єднатися в майбутньому. Нагадаємо, жертвами російського вторгнення на територію України стали більше 13 тисяч осіб. Ей, плине кача, оти сині, плине кача. Оти сині. Сам не знаю, де боги.